70 генераторів привезли для Закарпаття партнери з Франції. Ще за минулого візиту Жан Рош та Себастьян Куен дізналися про потребу альтернативних джерел електропостачання. Загальна сума допомоги склала близько 20 тисяч євро. Допомогу вдалося привезти завдяки візиту, який ми здійснили в Куст ще навесні, коли привезли сюди карети швидкої допомоги. Сума допомоги склала близько 20 тисяч євро. Заради цього об'єдналися благодійні фонди «Ленінс Клуб», а також промисловці, які надали допомогу для купівлі цих генераторів. Про проблеми з електропостачанням французькі партнери знали, тому і вирішили допомогти Закарпаттю саме генераторами. Ми у Франції добре знаємо, що Україна зараз зіштовхується з проблемами електропостачання. Це стосується і приватного бізнесу, побутових умов проживання і різних соціальних груп. Тому ми вирішили допомогти саме генераторами. Ці генератори є автономними та простими у користуванні. Потужність цього генератора складає 2 кВт. Це дозволяє забезпечити електропостачання приватного будинку або невеликого магазину. Вони досить автономні, легкі в користуванні. Тут передбачені розетки на 220 вольт та 390. Керівництво громади вдячне французьким колегам за підтримку та сподівається, що така добра співпраця продовжиться і надалі. Це такий дуже хороший, добрий, позитивний знак, знак дружби Франції і України. І я щиро, Жан, вам дякую і бажаю вам доброго здоров'я, довгих років життя, Божого благополуччя, щоб ви ще довго могли допомагати Україні, співпрацювати і так далі. Щиро вам дякую за ці всі речі, які ми маємо зараз. Розподілять генератори по комунальним закладам громади, лікарням, садочкам та іншим закладам освіти. Ці генератори, які будуть завершені, залишені для нашої громади, вони будуть розподілені у самі необхідні наші заклади. Це насамперед садочки, це насамперед школи, соціальні об'єкти, де нам потрібно буде надати нашим дітям і нашим учням нормальне проведення навчання.